Персик свою мишку грається з пір'ями Казино модифіковано. Персень, нам що тут шарика подарили. Новий шарик для Персика. Ну тут зубами його не візьмеш, він пластиковий. Мне тут було месть не в этой птиці, но подарили шарика такого. Єська щось не сильно приваблює. цей шарик. Не хочеш шариком гратися. Ну давай, Персінь. Це шарик. Ні, зубами не возьмеш, не цікаво. Мишка цікавіша, так? Да? Не хоче гратися. Тільки що були на вулиці, трошки перевозбудився. Не хоче зніматися щось сьогодні. Говорить. Актор не в Дусі, я буду, не хочу сьогодні сніматися. Все, хватить з мене. Персьонь. Передавай привіт підписникам. Вони ж дивляться тебе. Ставлять лайки. Оце не хочеш зніматися, поставлю тобі дизлайки. Звізда не в дусі, походу сьогодні. Лежав сьогодні щось цілий день. Що, камеру побачив. М -м -м. Ой, ти на руки прыгаєш, ти, Звірюка. все, говори. Підписникам привіт. Хай підписуються і ставлять лайки тобі. Ти будеш хорошим котом, так? Да?